питання, звичайно, буде вирішуватися. Ми би хотіли від свого, щоб садовий йшов від нашої партійної структури. Навіть інші, ми би навіть хотіли, щоб він і очолив наш список. Але, ще раз кажу, то є питання переговорів. І тут треба брати багато і побічних інтересів, треба брати до уваги і представників інших партійних структур. Тобто тут вже є стратегія організації виборчої кампанії. Але ми би то хотіли, ми надіємося, ми хотіли би бачити його першим номером, але це все, то вже є тактичні плани в плані стратегії. Якщо би він виявив бажання йти від нашої структури, значить він повинен бути безпартійним. І якщо він виявив бажання вступити в нашу партію, ми будемо лише вдячні. Хоча в цілях, знаєте, я вважаю, що мер повинен бути безпартійним, бо завдання мера є господарка. І завдання мера – об'єднати всі структури політичні, всі середовища. Тому, як він захоче йти від нашої структури, а на сьогоднішній день є членом тої чи іншої партійної структури, він повинен просто бути безпартійним. Так вимагає виборчий закон.